Ми знаходимося у великій залі ректорського корпусу Національного технічного університету ХПІ. За кілька хвилин тут розпочнеться міжнародна конференція. Конференція присвячена проблемі інвестування у нанотехнології. Ректор університету підкреслює її важливість для науково-технічного прогресу. Це основа технічної революції 21 віку. Те страны, которые не занимаются сегодня нанотехнологией, они отстанут бесспорно навсегда. Невозможно, не используя нанотехнологию, создавать сегодня конкурентно, так сказать, способную продукцию, создавать новые технологии, новые материалы и решать вопросы, проблемы космоса, энергетики, проблемы транспорта и так далее. Мости, будівлі, двигуни внутрішнього згоряння – все це треба будувати з нових матеріалів, більш міцних та легких, стверджує Леонід Товажнянський. Утім, ректор наголошує, що в Україні виділяється на цю проблему замало коштів. Наша Україна, звісно, підходить до цієї проблеми, але дуже медленно і дуже з малими темпами. Якщо взяти Росію, яка на сьогоднішній день вкладає до мільярда доларів в нанотехнологии. Они сейчас вот сделали самый высокий рывок. Они заняли по рейтингу 12 место. И вот Медведев на одном из конгрессов последних заявил, что они делают сегодня самую масштабную инвестиционную программу по нанотехнологиям. И поэтому, конечно же, мы должны идти за ними. У 2009 році була створена програма з нанотехнологій. Туди, розповідає ректор, входять академічні інститути та вищі навчальні заклади. Серед вузів – університет імені Шевченка, а також три політеха – Київський, Львівський та Харківський. Разом вони повинні створити навчально-науково-виробничний центр підготовки фахівців та перепідготовки фахівців у промисловості в області нанотехнології. Науково-технічна конференція зібрала людей різних профілів. Наприклад, Михайло Гордієнко запропонував послуги своєї фірми для просування на ринок винаходів науковців. Для того, щоб всі ці питання обговорювати, нужен не тільки юрист, но нужен ще переговорщик или медіатор, як ми говоримо, который умеет отстаивать. Да, он отстаивает за свой процент. А член оргкомітету Микола Сахненко затвердив, що конференція зорієнтована ще й на молодь. Достаточно широкий спектр вопросов, которые затронут на этой конференции. Это и химия, и физика, и материаловедение, и инновации, и юридическое сопровождение, и тому подобное. Диагностика наноструктур. Поэтому практически и вопросы образования звучат. Я думаю, что поскольку конференция проводится в университете, то одним из, может быть, не единственным, но главным моментом, который не следует упускать, это привлечение широких слоев, в общем, студенчества, потому что заполнение аудитории во многом студентами предопределяет прогресс в будущем.